Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Сказав Господь своїм учням: «Перепливімо на той бік». І заставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж і інші човни з ним. І знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так, що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони збудили його і кажуть йому: «Учителю, чи байдуже тобі, що гинемо?» Тоді він став, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни!» І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Ця перша частина Євангелії від Марка завжди є переплетена цим запитанням, яким ми сьогодні завершуємо Євангеліє. Хто він такий? Хто він є, цей, хто зціляє, цей, хто проповідує, цей, хто звільняє від нечистих духів? Хто є цей, який проголошує Царство Боже, який говорить про Отця не як про того, про якого чув, але про того, кого знає, хто перебуває у відносинах з Отцем, постійних відносинах, молитві? Хто є цей, якому слухається усе? Ким є він? Отже, це запитання, відповідно, також шукає і відповіді. Скоро відповідаю, ким він є, а отже, відповідаю також, ким він є для мене. Бо перше запитання є оцінкою того, що Ісус робить, а другою оцінкою є, а які тоді наші особисті відносини і стосунки з Ісусом. Ми вже казали собі, що Євангеліє – це не є тільки текст, який ми читаємо, але Євангелієм є також і жести, які Ісус виконує. Ці дні ми чули про Царство Боже, як слово, яке є закорінене в серце людини. Але щоб це слово проростало, і щоб Царство Боже будувалося на землі нами, є ще щось необхідне. Ось сьогодні чуємо в Євангелії в цьому запитанні, яке Ісус ставить учням: «Ви ще не маєте віри? Чому боїтеся?» Виглядає, що всі ті страхи, які ми маємо, є дуже часто пов'язані із тим, що насправді бракує нам віри, як довіри і уповання, надії на Бога. Ось чому Ісус сьогодні, коли перепливає з апостолами, залишає землю, в якій проповідував, в якій зціляв, і перепливає на іншу сторону моря, коли є буря, Ісус безпечно спить, а апостоли лякаються, бояться. Бояться, звісно, за своє життя, бояться за те, що відбувається довкола них. А Ісус продовжує говорити: «Не бійтеся». Господи Ісусе, наше життя є також подібне до цього човна, і знаємо, що Ти є разом з нами. Зціли нас з наших страхів. Навчи нас надіятися, довіряти і уповати на Тебе, мати віру. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.